Доброго дня, шанувальники природи, любителі грибарства, а також просто глядачі каналу Гриби Карпати. Чергова серія фільму. Слава Україні і героям слава. Чергова серія фільму «Низини Карпат». 11 година. Далі пробуємо знайти білих грибочків. От. Я сьогодні не один. Я сьогодні з сином. Син у відпустці. Так що будемо розслідувати ліси низин Карпат. Ото вроді білий. Але він уже старенький і вже зігнив. Так. Дивимося на містечко. Містечко тут гарне. Але грибочків небагатько. Ну, я знайшов оце одного гриба, і там знайшов ще молодого грибочка. Зараз я покажу, якого за молодого. Ну, радує те, що молоденький. Що, мабуть, скоро піде масово. От, який білячок. От, ну, щось буде цікаво, як завжди, будемо на зв'язку. Ще скажу, що сьогодні цілу ніч падав дощик, падає і в день грибний дощик. І от завдяки дощику, який боровичок гарний. Оце грибок якісний. Берем. З білими сутужно. Знайшов поки що всього-навсього три грибочка. І три гнилих знайшов. А то зайшов на червонячки. Три знайшов. А ще цікаво виріс їх. Грибочок. Червонячок. Берем. Ось у нас молоденький рибок виріс. От такий воїн рибочок. От вроді білячка ми знайшли. З вигляду білячок, але йому вже амінь. Нема білячків. Показую, які сироїшки виросли. Сироїшки досить якісні. Ну, а тут виріс і червонячок. Отакий вон. Нарешті я його знайшов, білячка. От. Ось як він звир. Ух ти. А він заліз глибоко. Ламати прийдеться. Ми його зріжемо. Щоб наламати, ми його ножичку чик, і він наш. Отак. О. А.
гарненькі, але мало. Ось цей грибок варто уваги. Ось такий він є грибочок. Чистюля. Не густо з грибочками, але десь не десь і маленький попаде. Так, ось такий ловить. А то один, а ось другий. О, два. Молодих, це вже успіх. О, а тут третій ще маленький був. Зігнив уже. Старший брат перебирав болочу. Так, он ще у нас один булячок. Ось такий ловін. Уже дозрівший. Але білий. Збираємо сироїжки, а тут раз і білячок. Ще й молоденький. О. От цікаво дерево, як обросло грибком, і то дуб. О, саламандра. От вона яка саламандра карпатська. Ось таке дерево. Завершився черговий похід до лісу по білі грибочки. Більш-менш похід удався. Хоч і результат у нас скромний, але результат є. Значить, показую, який результат. То є і баранячі роги, і сироїжки, і кільканадцять білих грибочків. Такий результат. Ну, вам всім бажаю 100 крат більше назбирати грибів, як ми назбирали. А також здоров'я і мирного неба з головою. Заходите до лісу. Будьте добрі, не смітіть, не забувайте ви в себе вдома. А також не копайте грибочки. Вони очищують повітря. А всі ваші побажання хай повернуться до вас сторицею. Хай вам щастить. До нових зустрічей.